Вітаю всіх наших телеглядачів. Сьогодні у нашій студії дуже відома і знана в нашому місті, і не лише в нашому місті, людина. Це Олександр Борисович Котькало. Він був головою Смілянської міської ради і виконавчого комітету з 1990 по 1998 роки. Також він є почесним громадянином міста Сміли, організатором краєзнавчого руху в місті та першим почесним краєзнавцем України в Смілі. Вітаю вас, Олександр Борисович. Спасибо. Будь ласка, ваше слово. Как всегда переживаешь, когда встречаешься с смелянами. Дорогие смеляне, добрый день. Позвольте мне пожелать вам, прежде всего, здоровья, счастья, благополучия. Сегодня моя встреча необычная, как для мэра города. И обращение не только ко всем смелянам, а особенно к школьникам, к будущему поколению, которое будет осваивать Смелу, которое будет строить Смелу, которое должно знать все о Смеле от начала до конца. Вот именно с этой темой я сегодня встречаюсь. И мне будет помогать уважаемая ведущая Елена Сергеевна. Поэтому, с вашего позволения, мы начинаем. Дійсно, всі наші глядачі бачать, яка кількість книг лежить навколо вас і документів. І тому б хотілося запитати, ви і краєзнавча робота. Чому ви, як посадовець, у якого було просто маса економічних питань, інших життєво важливих питань вирішення Сміли, зацікавились саме краєзнавством і пошуком історії нашої рідної Сміли, нашого краю? Ну, я не скажу, що я необычний чоловік, це буде неправильно. Ні, для посадовця ви незвичайна позиція, скажімо. Да, так, я не безразличний, якщо щось не так. От представимо собі, у кожного з вас є дата рождення. Ви маєте ім'я і отчество. Значит, когда вам исполнится 18 лет, вы получите паспорт. И вы на это имеете право. Город Смела, к сожалению, на картах Украины под городом Смела имел дату 15-16 столетия. Когда я пришел работать в город, был за промышленно-транспортным отделом, я задался этим вопросом. Почему? Ну, скажу откровенно, тогда у меня не было ни полномочий, ни возможностей, чтобы меня поддержали. Но вдруг мне дала новый толчок, вот передо мной газета «Черкасская правда», 1986 року, 29 листопада. У ней сказано, що місту Черкасам 700 років. Значить, люди, які жили в місті Черкасах, історики, краєзнавці і інші, ну і перш за все керівники міста, подбали про те, щоб цю дату знайти. Таким керівником був Іван Кондратович Лутак. Це дуже видатна людина, не тільки в Україні, а й в Радянському Союзі. Він герой соціалістичної праці. Тому після цього, ви розумієте… Це був як виклик для вас. Да, для мене стало зрозуміло. 30 кілометрів до Черкас, і все вже звісно. А город Сміла 15-16 століття. Ну, я повторюся, к сожалению, я повноважень і власті не мав. Но так случилось, что я был переведен в Черкасы. Я буду называть исторические факты, как это было. В обком партии работал. И потом пришло время, мне сказали, вы должны ехать снова в Смелу. А я становлюсь вторым секретарем горкома партии. То есть третьим человеком в городе. И я тогда понял, что мне никто не может помешать это сделать. И я обратился ко всем общественникам, к историкам, создал комиссию, которая начала заниматься
вот этим вопросом. А сколько же лет городу Смело? Этот поезд был очень сложный, скажу откровенно. Более того, передо мной вот есть один документ, который называется «Протокол засідання президії Київського губеріального виконавчого комітету 7-го скликання від 29 квітня 1925 року», який дає право і який утворив в місті Сміла міську раду в 1925 році. Я задав собі знову питання, чому з того часу пройшло скільки років і нікому не хватило часу? А можливо, просто зацікавленості дізнатися? Можливо, і зацікавленості, я не можу сказати. Ну, я должен сразу сказати, я благодарен той комісії, всім історикам, которые есть в нашем городе, которые помогли, которые почувствовали, что это очень важная тема. И начал я этим заниматься в 1989 году. Но это процесс длительный. Это была целая система, это были планы и так далее, и так далее. Я об этом не буду рассказывать, об этом можно рассказывать сутки. Но надо с чего-то начинать. Ну, наверное, правильно, чтобы я сказал сегодня уважаемым нашим смелянам, особенно школьникам, что такое краєзнавство, краєвідчество. Ну, да, почему? И взагалі дослідження історії рідного краю, да. Да, почему именно этим надо заниматься? Вот вы мне сейчас подскажете, это действительно знание своего рідного краю, своєї малої батьківщини. У нас є Україна – велика батьківщина, і є місто Сміла – мала батьківщина. І ми повинні знати про неї все. І тому цей пошук почався. Це була непроста затія. Значить, директором музею був Кривошея Яков Прохорович, Нікіфоров, который Владимир Иванович, который сегодня возглавляет краеведческую организацию, я попросил Никифорова и Кривошеи поехать в Ленинград, тогда еще был Ленинград, и найти одну очень уникальную книгу. Вот она передо мной. Она называется, как правильно, исторический летопись русский. Но этот документ, эту книгу переводил более 20 лет Леонид Махновец. Это уникальный человек, я с ним имел честь встречаться, и он мне многое рассказал, что нужно делать по этому вопросу, чтобы найти дату рождения города. А что нужно? Краеведчество – это история, это археология, это география. Значит, по идее, нам нужно было иметь, если с точки зрения истории, документ письменный, подтверждение, что где-то в истории написано вот первый раз, что город Смело появился как поселение или город. Далее археология. Провести раскопки, притом серьезные раскопки, проанализировать и доказать, что именно исторические данные соответствуют археологическим данным. Все это я сделал. Но самый интересный секрет в чем? Когда я получил эту книгу, я ее получил на русском языке, а потом уже мне привезли на украинской мове, я на одной из страниц, а книга построена очень любопытно. Вот левая сторона – даты. Например, я начну с нашей даты, с города Смело. 1190 год. 1190 год. Читаю дослівно. «То із землі половці хан Тоглій з Якушем в'їхали Ростиславою дорогою і хотіли пуститися в напад по руській землі. Та взяли вони язика під час нападу і почули, що Святослав Всеволодович стоїть, це князь київський, стоїть, зібравшись коло города Кульдюрова.
Сноска. Сноска 6. Я читаю. Город цей отже належав Чорноклубовському ханові Кульдюру. Де він був розташований, точно невідомо. Але з тексту ясно, що стояв він на дорозі, по якій і так далі, і так далі, і так далі. Це місто Сміла. Ну, це унікальний документ, при тому доктора наук, лауреата государственної премії, чоловік, який написав книгу «1500-летию города Києва». Я, естественно, пишу йому письмо. Пишу письмо, прошу объяснения, потом встречаюсь, он мне дает ответ. Да, я считаю, что это город Кульдюров, и ему не менее 800 лет. Но я бы вам не советовал, поскольку Чорноклубовський хан – это была земля не Киевской Руси. Не надо туда искать, надо где-то, может быть, ближе. Ближе в истории, так? Да, ближе в истории. И дает мне ответ, расписывает все, как, что, зачем и почему. Все, есть толчок, есть движение. Более того... Тобто навіть не спілкувалися, я так розумію, не члени комісії, яку ви створили, так? А ви особисто, я особисто влились в цю роботу? Особисто, так. Да, тому що... І от передо мною карта, карта, яку махновець вложив, он перевел з літописи русской. І от, видите, внизу Переяслав, Київ, Кульдюров, на річці Тясмин. Казалось бы, первые крупицы, которые надо для даты рождения города, найдены. Но я перед этим вам говорил, что нам нужна еще история. История, запись. Я обратился... И археология, вы сказали, так? И археолог, я сейчас дойду. История, запись. Я, естественно, обращаюсь в Институт истории Украины с листом. Академия наук Украины, Институт истории, где выкладываю все то, что пишет махновец. И мне дают відповідь. Відповідь підписана кандидатом наук з історії Наталії Яковенко. Сьогодні їй вже 80 років, вона доктор наук. Де вона пише, що вашому місту біля 450 років. І розписує по пунктам те, що я вам казав, да? Де, в яких містах згадується це місто, як воно називалося і так далі. Не прошло там и месяца, ко мне звонит уважаемый, самый уважаемый человек Черкасской области среди краєзнавців. Це Пономаренко Микола Федорович. Вот о нем, видите, сколько я подчеркнул, это просто выдающийся человек. Это один из людей, которые знают, что говорить, как делать раскопки и доказать. И вот написано о нем, а пишет о нем главный краевед Черкасской области Павло Соса, я с ним дружил. Вот он пишет, что он участвовал в таких-то, археологических экспедициях, в том числе керував экспедициями міста Черкас, Смілы, Золотоноши, Звенигородки. І він працював у нас в Смілі 3,5 місяці. Я дав йому по його просьбі солдат і учасникся технікам. Це була скрупульозна робота. І він написав документ, в якому підтверджує виводи Інституту історії, що городу приблизно 450 років. Точно вказати, к сожалению, нет. Ну, и вы уже понимаете,
комиссия, и мы все поняли, что надо проводить праздник. Праздник, юбилей города. Ведь это первый день рождения города. Это было официально святкувався, так? Да. Это было очень серьезное мероприятие. Для всех смелян, для всех тех, кто понимает, что это такое, вот я вам зачитаю. И вам покажу, Елена Сергеевна. Перелік робіт по підготовці і проведенню загальноміського свята «День міста» під девізом «З днем народження рідне місто, тобі 450 років». Знаєте, скільки тут сторінок? 9. Перші два питання. Підготувати та видати путівник по місту. Відповідальний Катькало. Вирішити питання про виготовлення ювілейних значків, медалей і так далі, відповідальний Катькала. І я так можу перелічувати 9 сторінок. Я вас увіряю, все це було виконано. В цьому списку були такі видатні керівники міста, як Банніков, Шпак, Кефенко, Захарченко. Це керівники найбільших підприємств, на яких працювало 45-47 тисяч працюючих. Вони всі приймали участь у цьому святі. Ну, я тоді була дитиною, але я дійсно пам'ятаю, наскільки це було яскраве, масштабне свято. Да, ну, це не все. І вперше в місті. Так. Я обратився губернатору області, представителю президента. Тоді був Ястреб Константин Філіпович, розказала йому це. Он говорит, ну, конечно, конечно, я готов поддержать и так далее. Вот письмо, копия письма, которое я писал. Я ему пишу и так далее. Далее я получаю распоряжение, подписанное Ястребом, что он дает для того, чтобы подготовиться. Потому что тоже должны финансовые ресурсы и так далее. Ну и, само собой, я пишу письмо президенту Украины Леониду Кравчуку, где прошу наградить лучших из лучших наградами, ну и, если есть возможность, принять участие. Це треба уточнити. Ви вже були тоді міським головою Сміла, да, на той час? Я вже став міським головою з початку 90-го року, січня 90-го року. А святкування було? А святування було в 1992 році. Коли я звернувся до Константина Пилиповича, він каже, Олександр Борисович, ви розумієте, це скільки нагород і так далі. Я говорю, як можна машинобудівникам не дати? Як не дати врачам? Як не дати педагогам? Як не дати і так далі, і так далі. Місто має всі спеціальності, які повинні бути. Він каже, ну, дві нагороди, три тобі в Києві не більше дадуть. Але я був знайомий з Фокіним, прем'єр-міністром, і він зателефонував Хоменко, главі адміністрації президента, і він мене прийняв, я йому написав листа, виклав усе, і сталося те, що сталося. Тобто нагороди тисячі, були? Да, нагороди були. Заслужений працівник там, культури, це Ярошенко Валерій Васильович, заслужений машинобудівник Шпак, заслужений залізничник Ігнатенко. І таким чином ми все зробили для того, щоб місто Сміла мало свою дату народження, і вона появилася. Появилася ця дата. Ну, в вересні так же і почали святкувати, як і зараз в вересні День міста, да, так? Коли спросили мене на сесії, а я це задання, питання задав всім, коли ви вважаєте, треба святкувати це свято? Ну, були різні пропозиції, літом там і так далі, і так далі. Я говорю, дозвольте заперечити, в місті головне у нас діти. Ми повинні зробити для них. А з 1 сентября починається заняття в школі. Навчальний процес, так. Да. Тому ми вибираємо з вами першу декаду з 5 по 10 сентября. І погода більш-менш нормальна і так далі. Самою погодою було прийнято рішення. Але до свята ще залишалося два дуже важливих моменти.
прапор міста і герб міста, яких не було. Я маю в своєму архіві от таку книгу. Це унікальна книга. Вона називається «Україна. Герби та прапори». І якщо я відкриваю на сторінці Черкаської області, то ми маємо, бачите? Сміло. Сміло, герб міста Сміле і прапор міста Сміле. До речі, прапор міста Сміле – перший прапор на території держави СНГ був затверджений в місті Смілі в 1992 році. Нагадаю, це був непростий час. Щоб ви зрозуміли, шановні телеглядачі, я вам зачитаю. З 1991 року розпочався процес відновлення історичних і створення нових місцевих символів. В 1997 році, повторюю, в 97 році Верховна Рада України ухвалила закон України про місцеве самоврядування в Україні, згідно з яким затвердження місцевих символів за історичною традицією має здійснюватися на місці. Крапка. Так це в 97-му році, а ми затвердили в 92-му році. Тобто ще до Дня міста вже ви затвердили? Так, да, ми затвердили до Дня міста. Дня міста вже зустрічали з гербом. І до закону України, який був прийнятий в 97-му році. У мене возник вопрос. Ну, хорошо, затвердили ми на сесії, а що далі? Надо підтвердження. Підтвердження. Я звертаюся. В Україні не було ні одного закладу, який було б таким, яке дало, що це документ. Я звертаюся в Всеросійське геральдичне общество, колегія. І вона буквально через 3 місяці, от документ. То на той час ще Незалежна Україна не мала таких повноважень? Не мала таких, не мала. Да. І дають мені, що це затверджено, що це має силу, що це документ. Цей документ, оригінал, храниться в музеї. В нашому краєзнавчому музеї. Поэтому ви видите, скільки от таких, так сказати, проблемних вопросів возникало. Возник і вопрос, а який же должен бути герб города Сміла? Ну, я думаю, всі сміляні знають, в Смілі є з книги Кругляка, ну, я вважаю, це поема, по-іншому не можна її називати, «Через ліс стежина», де смілива дівчина своєю мужністю спасла наших козаків і дала можливість завоювати і відбити татар з міста Сміле. Але її, на жаль, знайшли стрілою в серці. Ну, це вже відома легенда. Я гадаю, що навіть і школярі зараз вже в школі з молодшого віку вивчають. І от представте собі, мені писати герб города, дівчина смілая, треба ставити пам'ятник, да? А мені потрібен живий символ. Я нахожу другу легенду. Это легенда княжеского рода, княжеская. Угу. Вот видите, вот я выпускал такие календари. Золотая вверху повязка. Здесь, где красное, тоже золото. То есть она дочь каневского князя. У князя было 3 сына. Когда смеляне обратились, и князь, и сыновья отказали в помощи. Она сказала, я помогу. И она провела определенную работу. Значит, те татары, которые приехали брать дань, она наварила, тоді и пиво варили, и інші, так сказать, медовухи.
Их споили и тут порубали. Когда хану Гирею доложили в Золотую Орду, он сказал, это место назвать смелое. И вот эта легенда, я взял ее за основу. То есть живой человек. Исторично постать. Исторично. Но просто написать, скажем, герб, это не очень, не так просто, да? Это нужно быть художником-геральдистом. Я нашел такого художника. Я обратился к нему, говорю, Олег, пожалуйста, он молодой человек, вот я расскажу свою мысль, как и так далее, и так далее. А перед этим я встретился с Нарбутом. Это народный художник Украины. Его дед еще колись малював гроші української. УНР була така держава, і він малював гроші. Тобто це видатна людина. Він каже, Руслан Борисович, а можна я прийму участь? Да, будь ласка. Він приїхав до мене, дав свої пропозиції. Ми розглянули їх на сесії, але виграв оцей герб. Перед цим він мені дзвонить. Каже, до мене приїхали мої друзі. Есть идея гениальная. Я приезжаю, конечно, встречаюсь с ними. Один из них говорит, голубка ломает черную татарскую стрелу. Я говорю, гениально. Татарская стрела, она черная. Но если я приеду с голубкой в город, и есть поэма, и есть смелая девчина, то меня выгонят смелые. Поэтому я беру вашу черную татарскую стрелу, а все остальное – это будет девушка. И вот так родился этот герб. Вот, а потом Олег Толкушин, он уже его доработал и сделал его как большой герб. К сожалению, я немножко его покритиковал. Значит, герб обрамлен татарской травой. Вот как будто бы, вот, знаете, есть возле реки татарская трава, на Троицу ложить. Он говорит, я согласен, но я вас искал, я не мог найти. Ну, в этой книге уже полный герб с вот, скажем, вот этими обрамлениями и так далее. Таким образом мы имеем герб, мы имеем флаг, мы имеем дату рождения, заключения историков и заключение археологов. И мы отпраздновали с вами день рождения города Смело. Как видите, это все непросто. Это требует большого труда людей. Более того, я хотел бы сказать, вот есть такой Александр Давиденко, «Літописний Клюдюрів», книга его вышла. Я не знаю, где он работает, я с ним никогда не встречался. Как известно, я 18 лет не был в Смеле, я многое все прочитал, в том числе и его записи, они достойны. Он считает, что город Клюдюрів соответствует тому, что писал Махновец, что он был в районе Юровой горы. Потому что вот там, где Ордынское болото, там был один из рукавов Днепра. То есть, чему я это говорю? Над каждым вопросом должны быть разные точки зрения, но в конце должны быть документы. Документы, которые дают право подтверждать одно или другое. Я... Ну, это свідчить про то, что вы провели грунтовную работу, так? Что это не лише якісь... Да, да. Не просто... Казки, а дійсно підтверджені вже всі дійсно фактами і документами, як ви кажете. От в той книжечці, яку я вам дав, я з удовольствием отвечу вам на один главный вопрос. Що таке краєзнавство? Що таке любить свою родину? От якщо взяти мене лично, мои родители родились в Смеле, отец и мать. Дед по отцовской линии и по материнской в Смеле. Прадед по отцовской материнской линии в Смеле. Прапрадед
тоже в смеле. То есть вы понимаете, как мои корни глубоко зарыты в смелянской земле. То есть это говорит о том, что любить или не любить эту землю смелу, малую родину Украины, наверное, нельзя. И вот именно тогда, в 97-м году, я и даю ответ, что главная наша задача – знать свой край, любить его, знать все от начала до конца, что было создано. Как вы вначале сказали, я награжден первый очень... почесний краєзнавець України. Да, почесний краєзнавець України. Вот этот документ. Почесний краєзнавець України з 95-го. Це висока оцінка, в принципі, вашої такої дослідницької роботи. Це дуже висока оцінка. Я взяв один документ. Як ви знаєте, я працював в податковій службі України заступником міністра. І мене було нагороджено, читаю дословно. Вас нагороджено найвищою відзнакою Державної податкової адміністрації України, нагрудним знаком почесний працівник податкової служби. Хоча в мене є всі ордени податкової служби. Оказується, що почесний – це висока відзнака. І ще я отримав подяку от Тренько, академіка Тренько, який тоді був головою краєзнавства, за карту, карту Сміли, який в 1993 році виповнилося 100 років. Цю карту розробив граф Бобринський. А ваш внесок в тому, що ви її надрукували вже і да, ми її зробили в місті Полтаві. Угу. Вона випущена... великим тиражем. Багато смілян її мають. І це є перша карта якби, міста Сміли, а потім вже з'явилися сучасні карти з сучасними вулицями і так далі, і так далі. А цю карту... Тобто, бачимо, граф Бобринський теж був краєзнавцем, який зробив великий внесок в те, щоб ми знали історію рідного краю, так? Да, спасибо. Зробивши... Я якраз хотів цим підчеркнути. От є така книжечка про графа Бобринського. Угу. Граф Бобринський создав в городі Сміла все. В 1838 году був перший построєн сахарний завод. Потім механічні мастерські, железна дорога. То есть вся железная дорога, которая есть, и машиностроительные заводы, и СМРЗ, это все дело рук графа Бобринского. Мне бы хотелось, чтобы таких побольше было у нас не только в Смеле, на Черкащине, а и в целом в Украине, тогда бы она расцветала. Я понимаю, что Сергею Васильевичу Ананко сегодня очень сложно работать как мэру, молодому мэру, когда предприятие практически не работает. Я открыто могу сказать. Особливо в порівнянні з тим, що бачили ви, так і застали за каденції, коли ви працювали, то дійсно це важко назвати повноцінною роботою. Сказати, що є в городі Сміла швейна фабрика. Директор ее Артеменко Василий Иванович. Угу. Она працює каждого дня в дві зміни. И він ще строє одну фабрику в районі радіоприладного завода. Знаю, бачили, так. Значить, людина може працювати? Може працювати. До речі, він працював колись на радіоприладному заводі. Тобто Сергію Васильовичу побільше таких би керівників. Тоді була б можливість і дороги робити, і інші справи добрі для людей, і так далі, і так далі. Але, на жаль, Сергій Васильович, сьогодні бюджет такий, який не дає йому змогу виконати все, що він бажає. Ми надіємося і побажаємо йому успіхів. І тільки успіхів, ми повинні йому допомагати всі в цій складній
праці. В принципі, так зараз теж пишеться історія Сміли, в якій ми є дієвими особами. Тож, звісно, ми повинні всі допомагати, адже це наша сучасність, яка колись для наших дітей буде вже уроком історії якимось. І хотілося б повернутися все-таки до товариства, яке буде відзначати оце краєзнавче, яке буде відзначати свій ювілей, ви кажете. Коли ж воно таки було заснованим і хто ще увійшов в цю пошукову роботу, можливо, згадати ще? Я почав це з 1989 року. Але в 92-му році ми відсвяткували 450 років, тому що знайшли всі документи. Краєзнавча організація, на жаль, на мій погляд, на жаль, мене не хватило часу, була створена 25 років назад, 10 червня. 10 червня буде прийом у мера міста, який буде відзначати кращих краєзнавців серед учнів і серед, скажімо, тих, яких я називаю аксакали. Це перш за все Нікіфора Володимир Іванович, який присвятив цій роботі вже більше 30 років. Це його рідна справа. Я не хотів би сьогодні згадувати багатьох тих людей, щоб це було сюрпризом на святкування. Тому що більше 10 чоловік нагороджені обласною краєзнавчою організацією почесними грамотами. І серед них 6 учнів, які займаються досконало цим питанням. Тобто зміна у вас є, так? Так. Да. Більше того, я думаю, свої поздоровлення будуть і з боку міської влади. Домовленість така є. І така зустріч буде о 12-й годині 10 червня. Тому, напевно, буде неправильно, якщо я сьогодні скажу всі тайни мадридського двора. Я думаю, буде телебачення, і люди будуть бачити своїми очима хто присутності мера міста і так далі. Але я хочу сказати з задоволенням, що в редакції газети «Сміла» працює Юля, яка з 92-го року, так вона стала третім почесним краєзнавцем України. В Смілі саме. В Смілі, так, да, в Смілі. Тобто у нас був Катькало один, Нікіфоров, а тепер вже є і Юля. Я думаю, це все ви побачите 10-го числа, тому я буде правильно, якщо я не буду відкривати всі тайни, які принадлежать. Ну, ми сьогодні глядачам і так більше привідкрили таємниці, що це таке, якою вона є ґрунтовною, ця краєзнавча робота, скрупульозною, і як довго часу, багато часу вона займає. Так, ми сьогодні це хотіли саме людям розказати, що це не так все просто. Це вже, коли ти відкрив книжку, здається, та щось тут 10 сторінок, а скільки роботи проведено для того, щоб склалися ці 10 сторінок вже в певне видання. Так? Ви знаєте, продовження слов Єліни Сергіївни, да, я от держу книжечку, вона дуже складна. Вона говорить о тяжелому времени українських крестьян. Називається вона «Уманська резня». Це произошло в 1768 году. Поэтому я обратился бы к тем, кто занимается краеведчеством, чтобы более глубоко раскрыли правду. Был такой Максим Залезняк, он был признанный гетьманом міста Сміли. То есть это была непростая борьба украинского народа за свое визволення від поляків і литовців. Перед цим були литовці, а потім були поляки. Тобто, це то, о чому ви говорите. Тобто, це вже завдання для юних і краєзнавців. Так, це якби моя просьба. І таких тем дуже багато. І граф Бобринський,
и другие. А что стоит только имя Юрия Александровича Банникова, который построил несколько микрорайонов. На его заводе работало 18 тысяч человек. И завода сегодня нету. Перед вами сидит человек, который награжден золотой медалью Центра управления полетов. То есть, если кому-то сегодня сказать, что радиозавод выпускал какие-то детали для космических кораблей, наверное, никто не поверит. Но это правда. Ну, якщо дивитися на нинішній стан, то, мабуть, важко повірити. Але ж якщо дійсно читати історичні якісь документи, то це дійсно були факти. Так, тому я, як і ви, призиваю, особливо тих, хто любить історію, тих, хто любить свій край, тих, хто любить свою землю. Я, прежде всего, хочу поздравити всіх краєведів з юбілеєм, 25-літтям, пожелати всім здоров'я, успехов, ну, і невгамовної пошукової діяльності. Абсолютно вірно, да, щоб закінчити на українській мові, щоб пошук цей ніколи не переривався. Він передавався від діда до батька, від батька до сина. І так було завжди. І на завершення теж хочу подякувати дійсно глядачам, мабуть, найвитриваліші і дійсно зацікавлені подивилися до кінця. І хочу подякувати ще раз вам за те, що у нас тепер у Смілі є свій День міста. І сміляни можуть його святкувати. Всього найкращого. Дякую за вашу пошукову діяльність. Спасибо.